Стріляють без зупину. Російські окупанти продовжують наносити ракетні удари по території України. У ніч проти 8 серпня російська армія обстріляла Харківщину, запустили 5 ракет. Одна з них поцілила в приватний будинок в селищі Печеніги, загинула літня жінка. Бомби в агресори Дніпропетровщину, ушкоджень зазнали транспорт, господарчі будівлі та житлові будинки. Як минула попередня доба на Кіровоградщині, про це в сюжеті наших журналістів. Для мешканців Кіровоградщини вечір неділі минув тривожно. Близько 20-ї години в соцмережах люди почали ширити дописи про звуки, які нібито нагадували вибухи. І чули їх буцімто ще до того, як спрацював сигнал повітряної тривоги. Однак ані екстрені служби, ані місцева влада цю інформацію офіційно не підтвердили. Водночас сирени по всій області від початку нової доби ревіли аж 7 разів. Задля власної ж безпеки кропивничани змушені були сховатися в укриттях. Але чимало перечекали загрозу вдома, дотримуючись правила двох стін. Я мешкаю в частному будинку в центрі. У мене середня кімната, да? Вокруг неї стіни 75 сантиметрів. Так що ми знаходимося вдома. Бо якщо я в погріб до себе спущуся, в мене там такий слой, а то шифер. Він проб'є. Діє по ситуації. Якщо десь дуже голосно щось, то потім намагаюся зорієнтуватися, куди бігти раптом що. Найчастіше вдома буває. Якщо в громадських місцях десь, то теж намагаюся пригадати, де найближче укриття, щоб раптом що можна було пробігти і убезпечити, гарантувати свою безпеку. Вдома. Так безпечніше, на мою думку. А не боїтеся, що може бути приліт у житловий будинок? Поки що ні. Не переймайся. На жаль, вдома. Чому? Не знаю, бо, мабуть, тому що ми вже перебоялися своє чи щось таке. Вдома. А чого? Звичайно, вдома. По-перше, ми на 10-му поверсі і живемо там під кінець Жадова, і в нас немає укриттів зовсім. Наш підвал – це як братська могила, ми туди не спускаємось, та й він затоплений. Спокійніше на вулиці, чим укритті, тому що, не знаю, чи зараз наші укриття, такі як підвали, дуже безпечні, тому що якщо влучать в житловий будинок і його привалять, то я вже ніяк звідти не виберусь. Люди кажуть, серія повітряних тривог добряче полоскотала їм нерви, а деяким навіть додала сивих волосин. Проте хвилюватися, коли лунають сирени, цілком нормально, зауважують психологи. Це захисна реакція психіки на потенційну загрозу. Так, після початку повномасштабної війни страх за власне життя та життя своїх близьких відчуває кожен другий українець. Однак, якщо звичайна тривога переросте в паніку, це може закінчитися лікарняним ліжком, наголошують фахівці. Щоб цього не трапилося, людям з чутливою психікою слід зменшити порцію новин про руйнування та вбивства. Або ж звести до мінімуму спілкування з особами, які постійно торочать про війну. Крім того, втихомирити нерви дозволять заняття спортом, йога і консультація професійного психолога. Я якось до взриву ще в Афганістані привик. Та я так, в мене жінка то так. Вона вже теж, вже якось адаптуємося. Більша турбота про близьких, яких раптом що, їм може знадобитися моя допомога. І тому, якщо буду сітити паніку, я нічого не допоможу. Тому якось так. Багато працювати, відволікати, звичайно, допомагати нашій армії та ЗСУ, спілкуватися зі своїми близькими людьми. Пишу вірші. І все. Це відволікає? Мене так. Мені допомагає. Свій вільний час. Я забувала, так би мовити, навчанням, щоб більше не думати про ці події. Я працюю і в мене маленька дитина, плюс дуже багато хатніх справ. Я просто не можу думати більше ні про що, але я люблю музику дуже, мені це дуже допомагає. Зараз тільки всі мислі про вступ, готую документи, тому трішки відволікається. Читаю новини, дивлюсь, що конкретно відбувається. Якщо є можливість зрозуміти, де конкретно прилітає, то розумію від цього там більше тривожитись чи менше тривожитись. Додам, за даними розробників мобільного застосунку «Мапа тривог України», з 25 лютого на Кіровоградщині сирена спрацювала понад 400 разів. Їхня середня тривалість склала близько години. Це рівноцінно майже 15 дням людського життя. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».